ты обещала написать, обещала рассказать, как живешь, как тебе там сложно. Ты обещала долго ждать и страдать, и сгорать от любви, но это невозможно. Нет ни строчки от него, ни словечка от него. Зря поверила его признаниям. Да, может, это было зря, может, было это зря. И за что ж такое наказание? Можна підібрати ще дуже-дуже багато слів із початком, префіксом «най-най-най». Але я скажу просто, вони найкращі. І судячи з того, як шалено плескали і судді, і глядачі у залі, так вважаю не лише я. Правда ж? Найгірше те, що для одного із них сьогодні все закінчиться. Я хочу вам нагадати, голосування поки що триває, тож покваптеся підтримати тих, хто вам найбільше до душі. Зараз ми востаннє нагадаємо вам, яким чином це можна зробити. Будьте уважні!